18 в Україні. Саме час для новин на телеканалі «Апостроф ТВ». Головні події п'ятниці у викладі нашої інформаційної служби. Мене звати Аліна Блохіна. Доброго вечора. І у цьому випуску ми розкажемо, зокрема, про таке. 11 постраждалих унаслідок нападу на торговий центр у Берліні. Четверо невідомих намагалися пограбувати відділення банку. Вони втекли. Замість бейбі-боксів – гроші. Їх виробництво зупинили через проблеми із тендерами. З 1 вересня молоді батьки отримуватимуть 5 тисяч гривень на дитину. Netflix вперше зніматиме свій фільм в Україні. У головній ролі – Жан-Клод Ван Дам. Жанр – комедійний бойовик про політичні інтриги. 11 людей постраждали через напад на ТРЦ у Берліні. Там невідомі зловмисники розпорошили сльозогінний газ. За попередньою інформацією місцевої поліції, це був розбій і спроба обікрасти відділення банку, яке розташоване у будівлі універмагу. На місці інциденту прибули численні машини швидкої допомоги. Працюють близько 40 рятувальників. Четверо зловмисників втекли з місця злочину. Поліція веде операцію з їх пошуку. Півсотні людей допитали у справі луцького терориста. З них 16 – це потерпілі, а 33 були свідками. Про це повідомили в СБУ області. Окрім того, призначено приблизно 30 експертиз. В управлінні СБУ зазначили, під час затримання у Максима Кривоша вилучили сувенірні кошти. Ці купюри підозрюваний пропонував водію захопленого автобуса як сплату за проїзд. Нагадаю, вранці 21 липня в центрі Луцька чоловік захопив рейсовий автобус з пасажирами. Він півдоби тримав у заручниках 13 людей. При собі чоловік мав вибухівку та зброю. Ввечері терорист здався правоохоронцям та відпустив людей після того, як президент Володимир Зеленський виконав одну із його вимог. Торгували зброєю по всій Україні. У Києві СБУ затримали організатора міжрегіонального угрупування торгівців зброєю. Вони облаштували підпільний цех та поштою відправляли готову продукцію до столиці. Купували нелегальну зброю здебільшого кримінальні авторитети Київщини. Під час обшуків СБУ знайшли кілька пістолетів, 9 магазинів до автомата Калашникова та майже 500 набоїв різного калібру. Організатору мережі загрожує позбавлення волі до 7 років. Перерізав собі горло у залі суду. Одеського блогера Стаса Домбровського підозрюють у хуліганстві. Коли він почув, що суд відправляє його у СІЗО без права на заставу, той дістав лезо та порізав собі горло. Чоловік вважає, що справа сфабрикована, а він просто заступився за свого друга, на якого напали близько 10 чоловік. Із зали суду карета швидкої забрала його до лікарні. І просто зараз пропонуємо послухати брифінг міністра охорони здоров'я Максима Степанова за результатами засідання комісії техноекологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Які критерії беруться згідно постанови? Хотів би ще раз доповісти вам. Перший критерій – це завантаженість ліжок. Це базові, говорю вам про базові критерії, які визначаються. Перше – це завантаженість ліжок. Вона не повинна перевищувати 50%. Я думаю, що всім зрозумілі критерії – це навантаженість на нашу медичну систему і здатність їй надавати медичну допомогу. Наступний критерій – це середня кількість тестувань, яка відбувається в регіоні. Вона повинна бути не менше, ніж 24 на 100 тисяч населення. Чому важливо? Тому що коли ми тестуємо, тестуємо в достатньої кількості, без обмежень, згідно наших затверджених механізмів, тоді ми можемо чітко володіти ситуацією, яка відбувається в регіоні, і контролювати захворюваність на рівні регіону і робити відповідні дії щодо стримання цієї захворюваності на території регіону. Наступний критерій – це коефіцієнт виявлення випадків інфікування. Він повинен бути не більше 11%. Тобто є загальна кількість протестованих людей. Ну, наприклад, 100 людей. Якщо із протестованих 100 людей, 11 і більше людей виявилися інфікованими на коронавірусну хворобу COVID-19, то тоді цей показник перевищує встановлені норми. І наступний критерій, четвертий, показник динаміки зростання випадків інфікування. Він вимірюється, він повинен складати не більше 10%. Визначається дуже просто. Це вимірюємо 7 днів
які наразі тривають, до 7 днів, які були до цього. Якщо він 10 і більше відсотків перевищує, тобто ми бачимо динаміку зростання, поширення коронавірусної хвороби, то це також є перевищенням, і це є ознакою відношення регіону до регіону, який значним поширенням коронавірусної хвороби. Звичайно, і змінені самі умови, самі обмеження в цих регіонах, в цих зонах, які будуть відносини до тієї чи іншої зони регіону. Якщо ми кажемо про зелену зону, то в цій зоні діють ті наші правила, які встановлені цілком по країні. А саме, це носіння масків в громадських місцях, маски або респіратора. Це проведення масових заходів не більше однієї особи на 5 квадратних метрів. Це кінотеатри, театри, тобто решта залів заповнені не більше, ніж на 50%. І перевезення пасажирів в рамках тільки тих норм, затверджених в технічному паспорті, місць для сидіння. Тобто не більше, ніж це передбачено. Ну і, звичайно, дотримання соціальної дистанції і користування антисептиками, про те, що ви вже всі знаєте. Жовта зона – це зона, така зона буферна, зона, яка повинна насторожувати, коли переходять в цю зону. В цих зонах, окрім того, що є в критеріях в зеленій зоні, ми ще додаємо відвідування відповідних установ соціального захисту, в яких перебувають люди похилого віку. Помаранчева зона, окрім тих обмежень, які в жовта і в зелена є, ще забороняється діяльність закладів розміщення, крім готелів, діяльність розважальних закладів та закладів харчування в нічний час, планові госпіталізації в лікарнях, спортзали, фітнес-центри, заклади культури, дитячі заклади оздоровлення і відпочинку. Встановлюється жорсткіше обмеження для масових заходів. Одна людина на 20 квадратних метрів і не більше 100 осіб. В червоній зоні додатково до того, що я перелічив, забороняється робота громадського транспорту, відвідування закладів освіти, закриваються ресторани, торгово-розважальні центри. Повернутися, переход в ту чи іншу зону, що ще дуже важливо, ми міряємо, якщо є перевищення показників 5 днів поспіль. Тобто 5 днів поспіль, тоді ми бачимо, що ситуація є напружена. Тобто, якщо, наприклад, є один день за рахунок там якогось спалаху, наприклад, на якомусь підприємстві або в якомусь гуртожитку, то один день не є визначальним. Тобто тільки 5 днів поспіль. А повернутися назад можливо лише після того, як 3 дні поспіль ситуація тримається на рівні, встановленому для більш легкої зони. Тобто 3 дні поспіль ситуація не погіршиться, відразу повертається назад. Що нам дають такий адаптивний карантин, чи така звана нова реальність? Ми можемо ще раз наголошую, ми можемо тоді контролювати повністю всю ситуацію, яка є. Окрім того, ми зробили такий баланс щодо роботи підприємств, роботи нашої економіки і в тому числі збереження нашого здоров'я і життя. То те, що для нас дуже важливо, Тому ми вважаємо, що такий саме більш гнучкий механізм, який ми запровадили, він є і буде достатньо ефективним. Почули міністра охорони здоров'я України. Повертаємося до випуску новин. Список вагнерівців українського походження передала Україні Білорусь. У Мінську запевняють, ці люди воювали на Донбасі. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба каже, що сусідня країна до нашої жодних претензій не має. Він обіцяє, що в МЗС цей список перевірять. Нагадаю, кілька днів тому під Мінськом тамтешнє КДБ спільно з ОМОНом схопило більше 30 бойовиків приватної військової компанії «Вагнера». Її пов'язують із російським бізнесменом Євгенієм Пригожиним, якого неофіційно називають кухарем Путіна. Білоруські ЗМІ написали, що найманці прибули, щоб дестабілізувати ситуацію в країні під час виборів, що до них відкрили кримінальну справу. Бійців підозрюють у підготовці теракту.
Оштрафували на майже 3 мільйони гривень. У порту Очакова митники оформлювали судно з Саудівської Аравії. У процесі перевірки у каюті капітана знайшли незадекларовані кошти – більше 100 тисяч доларів. Представники митниці ці кошти вилучили. Капітан тепер заплатить штраф. 11 годин тривали перемовини з Іраном щодо літака МАУ, який на початку року збили у небі над Тегераном. У результаті переговорів іранська сторона погодилася провести прозоре розслідування цієї авіакатастрофи. Окрім того, Україна піднімала питання виплати компенсації родинам загиблих. В українському МЗС кажуть, найближчим часом підрахують суму збитків. Ми побачили налаштованість Ірану на серйозну предметну розмову. Якщо цей настрій збережеться і надалі, якщо ми не бачитимемо зволікань, спроб ухилитися, то я думаю, що ми уникнемо необхідності походу в міжнародні суди. Замість бейбі-боксів – гроші. Проблеми з пакунком малюка тягнуться із початку цього року. Їх припинили виробляти через відміну тендера. Компанії, яким відмовили в участі, поскаржилися у антимонопольний комітет, і він скасував цю закупівлю. Тепер молодим батькам виплачуватимуть гроші. Скільки саме та за якою процедурою це буде відбуватися? Дивіться у сюжеті Анастасії Норіциної. У цьому пологовому щодня народжується близько 20 діток. І всі вони мали отримати подарунок від держави – пакунок малюка з усім необхідним для новонароджених. Та тепер такий бебі-бокс не отримає ніхто. Пакунок малюка з 23.07 в закладі відсутній. Софія народила свою донечку на початку липня, та вже тоді отримати пакунок малюка було проблематично. Коли нам у пологовому сказали, що, вибачте, бебі-бокс вам не дамо, у нас такий трошки шок був, бо ми дуже на нього розраховували. Разом із чоловіком їм довелося ледве не вимагати бокс. Він почав дзвонити і в соцзахист, і місцевому депутату нашому, і в Міністерство соцполітики. А потім в соцзахисті все ж таки знайшли один бебі-бокс і нам його дали. Пакунок малюка – це ось така коробка, яка може слугувати за люльку. Тут і ковдра для маляти, підгузки на перші дні, комбінезон та полюшки. Загалом 38 позицій. Тепер замість пакунку малюка породілі будуть отримувати гроші. Відповідне рішення прийняв уряд. Зазначеним проєктом пропонується, перше, запровадити цільову грошову компенсаційну виплату замість натуральної допомоги пакунок малюка у розмірі 5 тисяч гривень. Щоб отримати гроші, мамам необхідно оформити спеціальну соціальну картку протягом 12 місяців від дня народження малюка. На картку зарахують 5 тисяч гривень, але витратити їх можна буде упродовж року у спеціальних магазинах і лише на дитячі товари та товари для породіль. Це можуть бути всі магазини міста Києва чи будь-якого іншого регіону, але продаватися воно буде виключно на підставі якихось товарів. Якщо цей товар є підгузками, то можна буде розрахуватися тільки виключно за підгузки. Молоді батьки поділилися на два табори. Одні хочуть бокси. Я вважаю, що бебі-бокс був кращий. Краще альтернатива, ніж гроші. Може, хтось хоче це купити на ринку, а не у магазині, де там боді коштує 300 гривень, а не 80. Інші хочуть гроші. Гроші були б краще. А чому гроші? Тому що можна вибрати, що потрібно дитині саме зараз. Система із виплатою 5 тисяч гривень запрацює з 1 вересня. Та в Міністерстві соцполітики зазначають, усі матусі, які народили цьогоріч та не отримали пакунок малюка, вже можуть звертатися до управління соцзахисту. Анастасія Норіцина, В'ячеслав Смірнов, Ярослав Олінічук для Апостроф ТВ. 200 тонн токсичних водоростей вивезли з одного пляжу Одеси. Вони протягом місяця лежали на пляжі, цвіли та виділяли у море токсичні речовини. Зараз комунальники тракторами вивозять водорості з усіх міських пляжей. А після очищення берега розпушують пісок і збирають сміття, яке залишили відпочивальники. У комунальному підприємстві зазначили, такі роботи проводитимуть регулярно з 5 до 8 ранку. Основную массу водорослей, которая оккупировала наши пляжи, мы уже вывезли. Сейчас продолжаем активную борьбу с остатками водорослей для того, чтобы обеспечить свободный доступ одесситов и гостей города к чистой воде. Мертвий дельфін біля затонулого танкера «Делфі». Тварину знайшли на пляжі в Одесі. Саме там, де лежить танкер, який регулярно забруднює море нафтопродуктами. Причину смерті дельфіна з'ясовують вчені. За словами тренера місцевого дельфінарію, ссавці могли загинути через інфекцію, забруднення акваторії або заплутавшись у тенетах браконьєрів.
Стрімінговий сервіс Netflix вперше зніматиме свій фільм в Україні. У головній ролі Жан-Клод Ван Дам. Про це повідомив міністр культури Олександр Ткаченко на своїй фейсбук-сторінці. За жанром це комедійний бойовик про політичні інтриги на державному рівні. Останній найманець. Левова частка зйомок відбудеться у Києві, ще частина у Парижі. Фільм вже почали знімати і завершать восени. Кий став Гаррі Поттером, а сестра його лебідь – Герміоною. Бронзові скульптурки малюків-засновників Києва до дня народження Джоан Роулінг вдягли у героїв її саги про чарівників. Кию дали в руку чарівну паличку, а на лобі намалювали шрам у формі блискавки. Щека перевтілили у рудого Рона Візлі, а хурива – в суперника Гаррі Поттера Драко Малфоя. Княжну ж лебідь, яка сидить на лавці, вдягли у костюм Герміони Грейнджер. І все це супроводжувалося музикою із фільмів про чарівника з Гогвартса.